L'eau a coulé sous les ponts coupés. Vous êtes enfant d'exilés et vous ouvrez les yeux sur le passé. Vous avez des comptes à régler avec le temps. Dai Bogé. Il vous reste la langue comme une flamme qui vacille pour ficeler votre histoire, reconstruire les ponts et voyager à l'envers. Il nous reste la langue. Revenir sur les pas, reconnaître, se mêler à la neige, à la boue, au sable, aux cris, aux humeurs, aux rires. Діду приїхав ваш племінник з Франції. Ходіть скоро. А не переживайте, що так переживаєте. Saisir les mains qui racontent les jours, effleurer les visages, croiser les regards, s'imprégner de ces liens où s'accrochent vos racines, meurtries par l'histoire, mais vivaces. Файно зроблена. Revenir sur vos traces, prendre des marques à mi-chemin pour envisager la suite, revenir là où vous n'avez pu naître, chargé de remords inexpliqués, puisque vous n'y êtes strictement pour rien. Destin croisé de l'homme et de l'enfant, alors que le premier mesure le chemin parcouru, le second rêve de chemins à parcourir. Горівку випив? Добрий день. Добре, що виспав. Vous vous sentez ici chez vous très vite. Les oreillers, les édredons, les kélims, la patine des jours qui passe sur les objets et sur les hommes. Une marmite qui fume, doucement, intimement. Dai Bogé. Troublante constatation. Voilà que vous êtes de Nemiriv, Ukraine. Et curieusement, on vous parle comme si vous ne vous étiez absenté que quelques jours pour un de ces voyages obligés à Lviv concernant votre état civil. Жаль, у нас тобі теплу бороду, та що ти візьми той бороду, сніг другий. Давай.
вікно. Стій, моя Маня, стій. Стой. А тут всі люди мають село? Всі, почти всі мають. Почти всі. Хіба такі дуже старі. А на що тримати кулову? Ну, тримати, ну, молоко в магазині дорого коштує. А хто пасе? Щержі пасуть, за порядком, по очереді. Я не розумію, що то є. Ну, ти не розумієш, що то є. О, наприклад, сьогодні ми пасемо, завтра другий хтось пасе, післязавтра третій. Наприклад, стій, Маня, наприклад, в нашій черзі є 3 чи 3 корові. 3 чи 3. Ну, і 3 чи 3 дні минає, і пасемо знову в черзі. А хто йде, ти або... Я йду, або Микола йде, а і Руслан помагає пасти, і Людка пасе. C'est la fin de l'hiver, période propice pour renaître. Regard sur un monde familier, avec ses magasins désespérément vides, à l'image du cabas des Ukrainiens, en attente, par habitude ou par résignation. Dai Bogé. Nimiriv vit dans un léger ralenti désuet qui vous va et qui vous permet de vous installer, de prendre place dans le temps et dans l'espace, sans déchirure, à l'ancienne. Détours, pannes, services à rendre, retards, déplacements, approvisionnements aléatoires, subsistance quotidienne. On a gardé ici le sens du regard sur les autres, de la parole échangée, du coup de main de voisinage et des vieilles pratiques communautaires indispensables à la survie des hommes. Revenir et s'immerger simplement dans ce qui aurait dû être votre vie quotidienne. Де я ще сподівала, що я буду тобі банк поставити, де? Ніколи в світі я не подумала. Ніколи в світі. Ніколи в світі. Боже, Боже, скільки то часу минуло. Тут болить? А як я твоїй мамі ставила, аж попекла плечі. А коли мама поїхала до Німеччини, то було в 39-му? 41-му році, 40 чи 42-му році. Що, вистачить з тебе? Вистачить з тебе. Вистачить, бо ти без привички. А то була Польська перед Німці. Союзом? Німці? То перед німцями були поляки. Потім прийшли москалі. Потім москалі пішли, німці прийшли. От. І так то було. А потім ще раз прийшли москалі і так ще лишили потепер. А з твоїми батьками, твої батьки, ваші батьки, що а мої стали? Батьки в 44-му році забили тата. Mm-hmm. А я знаю хто. Я знаю, сусіди добрі певні, не знаю хто. А в 45-му забили маму і брата. От. Мама батька знайшла і похоронила на цвинтарі. А маму і брата по сьогоднішній день ніхто не знайшов.
Дай Боже, vous êtes de Nimiriv, Ukraine. Et cette voiture avec laquelle vous êtes venu, dernier symbole de votre occidentalité, ne vous concerne déjà plus. C'est un souvenir qui prend la poussière et fait rêver les enfants. Мать била засрана, що ти мені добре не робиш? Я до тебе, через тебе до церкви не пішов, не помоливши. Єб твою мать, скільки я буду коло тебе тут дежурив? Сутками. Дай Боже. Він і так ще набачив досить. Всього. Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже, дай Боже, що нам треба по смерті Господа неба. Дай Боже. По смерті Господа неба ж ми смішно. Є і масло, і маргарини, і всяка-всяка. 60 тисяч кіло масла, так? 62. 62 чого? Добре. Вогі 62. А чого, Льові? А чоча получає 100 тисяч? Ну там кілограм масла, так. Так, і... а вона получає 100 десь 50 тисяч. На. Що, і на машині буде сидів? А майки? А майки? А майки купити? Та не буде купляла майки. Як на машині буде сидів? Ну, а буде пур-пур? Буде пур-пур. Пур-пуром ніч не зробить? Більше буде днем. А ти, Микола, скільки облучаєш? Я получаю. Получаєш. Пенсії? Так. 200 тисяч 80, до 300. То 4. То є 2 доляри. То є. Навіть є. Є, є 2 доляри. А ти ще? Микола не вміє рахувати. То доляр є 40 тисяч, то є 6 доларів. 6 доларів пенсії. Так. Ну і ту маю. 200 тисяч. 200 тисяч теж ту маю, заплату. Ну і що то є? 8 доларів. Без проблем. Де 8? 8? Два рази 200 тисяч, то є 5. Destin croisé de l'homme et de l'enfant. Le premier veut comprendre les prémices, le second rêve d'en venir à ses fins. А хто то є, Катерина, ту? Ну, то є мій брат. То мій брат, який загинув на фронті. І ти другого брата мали, ні? Старшого самого, за 17-го року. А ще один був 27-го року. Бандити, які бандити? Бандити, що маму і тата забили.
То ти? Так. Така. Та й мій наш Робер Намський. Файна дівка. Скільки? Та ну так. Не дівка, в мене вже гречка. Мільйонів я не маю. Я все життя буду робив, і я його не куплю. То ліпше давай ще, може, я би голодив ще трохи. Ну, купити запчасті будемо ладити. Ну, без запчасті купити. Може би дещо ще зробив. Хоч би трохи їхало. Хоч би трохи їхало. Ой, може таке зламати. Ну що, будем ремонтував? Будем ремонтував, що та ще ще зробити. Ce matin, vous êtes allé chercher le pain. Et on vous a parlé dans la queue de l'inflation, de la situation en Crimée et des pressions de la Russie sur l'Ukraine. Vous avez écouté votre cousin Skira qui a évoqué une situation de guerre. Alors vous êtes rentré en faisant un détour, en prenant votre temps, comme si l'important dans l'immédiat était de faire durer les moments de quiétude. Dai Bogé. Ти чорта старина, лейте. Що ти за мною ходиш? Що ти ходиш за мною? Що ти там куди в горівку? Що ти там лазив, я тебе питаю? Кої хуляри ти лазиш? А ти лазиш за мною, як? Що хочеш? Та нічого, бо ти в горівку пішаю. Який ключ давати ти? 14 на 12. 14 на 19. А який такий? Плацький круглий, який то? Я не можу знайти. Що ти не можеш мені ключа подати? Отакий во-во-во, щоб ти мені дав. Справляти такого брата. Mm-hmm.
корову. Я їх запустив. Тепер, як солома є, треба то, тільки бракує. Так. Дівчинку бракує. Дівчину, так. Дівчину. А тобі бракує, ти його скучив. Я ні. Не дивіться. Я тебе. Що? Так. Пішли. Vos journées sont maintenant bien remplies. Vous vous occupez des cochons, de la volaille, de la vache et de son veau. Dès que les pâtures collectives seront en herbe, vous prendrez votre tour de garde, comme tous les habitants du village. Vous irez pêcher à l'étang, vous cultiverez votre lopin de terre, en prenant soin d'assurer un stock de céréales et de légumes nécessaires à votre propre subsistance. Votre oncle Mikolaï a parlé de vous, au directeur de l'usine d'exploitation des eaux sulfureuses, et vous devriez obtenir bientôt un manomètre à surveiller, pour 200 000 carbovanets par mois, c'est-à-dire 25 francs. Dai Bogé. Що там, що-небудь подивиш, ще може, що купиш? Сама година рано. Автобус на... За 15 чома йде Кобзар автобус. І я йде там, на... в місті то буде? Так, автобус не встановлюючи. А що вам привезти? Га? Я вам банани привезу. Сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина, ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Бідно жив, мусив ще наробити. Мав 10 моргів поля, мав одного коня, мав 2 корові. Що вродилося, то зібрав, то все коне видав. А самі треба було піти купити до жида. О, і так ми жили. Нас було 6. Мавим 3 брати і одну сестру. Якось не робив, то спогано жив. Але треба було робити. І в поле. От за русських я був шофером. Поїхав до Рави, до Львова. На булку хліба я заробив. І ще на 100 грам. З роботи приїхав, випив си 150, бокал пива. Та йшов їм додому вже спати.
Ну і жінка, давай мене сварити. Кажу, я ще напив. Але як я заробив, мав при собі гроші, то я з получки не припив ті гроші. Ну, з калиму. Збоку, збоку. Ну і так було добре. Vous évoluez doucement, comme la fine branche de l'arbre dont la fragile extrémité ose faire la nique à l'univers.